Еспланада проти. Півтори години мешканці будинку на проспекті Лужпи в Сумах мітингували. Вони були проти забудови дороги, яка йде до сусідів. Близько 80 людей сьогодні прийшли на мітинг проти забудови цієї дороги, яка веде в новий житловий масив за цим парканом. Вони хочуть зробити оцю всю одну проїзд сюди в жилий масив. 700 квартир, 700 машин, немає пішохідних дорожок, немає для колясок, для дітей, для велосипедів дорожок, тільки є для одної машини, в одну колію. Проблема в тому, що Сумбуд, Соловілля делает по строительству. Наш домовая дорога используется в качестве дороги заезда на строящийся объект. Главное, дорога. Детки гуляют тут. Невозможно даже и грузовой, и любой транспорт ходит. Мало что тут бабушки ходят, тут больные ходят на костылях. И где он после инсульта, инфаркта. Невозможно тут машины сильно ездить. Дорога будет строиться согласно проекта вдоль 29 корпуса и поворачивать на улицу Сирко. И также дорога будет строиться вдоль 25 корпуса. Люди с 29 корпуса должны заезжать с улицы Сирко. Повторяю, дорабатывается детальный план территории. Он на следующей неделе будет уже у главного архитектора. И архитектура выставит на громадское обговорение. Офіційно документів до управління архітектури ніяких не передано. Без затвердженого плану, детального плану забудови, ніяких жодного містобудівних умов і обмежень я не видам. Ну, тобто не я, а управління не вийде. За кілька годин у Фейсбук голова правління Сумбуд написав. Хочу пояснити ситуацію з так званими протестами, які організовує активіст бувшої партії регіонів Роман Кернос. Якщо ви гадаєте, що протестує Роман проти Сумбуда та Еспланади, то ви помиляєтесь. Він сам уже давно придбав квартиру саме в нашій компанії. На цьому він не зупинився і вирішив організувати черговий свій бізнес, заснувавши власний ЖЕК. Єдине, що впливає на Романа – це гроші. Він уже тривалий час тероризує нашу компанію, лякаючи черговими протестами, якщо його ЖЕК не буде обслуговувати інші будинки. Ось у чому вся суть конфлікту. При яких обставинах, ні при як... в будь-якому стані, ні з жодної особи партії регіонів я не мав стосунків таких, щоб можна було заплямувати мене як члена цієї партії регіонів. Щодо гроші чи не гроші? Я дійсно голова ОСББ, дійсно цього будинку. ОСББ, наскільки всі зрозуміли, це не приватний ЖЕК. Повідомляю, зверніть увагу, господа хороші, я там виконую роботу безкоштовно, безоплатно. За інформацією правління Сумбуд, загальна площа Еспланади – 13 гектарів. За проєктом тут мають збудувати будинки і оселити понад 6 тисяч людей.